Вирок, якого чекали протягом останніх 2 років, винесли. 4 бійців правого сектору, яких підозрювали у резонансній стрілянині 11 липня 2015 року на Закарпатті, рішенням Мукачівського міськрайонного суду відпустили. Йдеться про Володимира Бурча, Сергія Деяка, Романа Мунчака та Родіона Горбенка, яких звинувачували у ряді тяжких злочинів. Нагадаємо, 11 липня 2 роки тому сталася стрілянина. В результаті інциденту постраждало 14 осіб, загинули 3. Зачитували вирок підозрюваним з 10 до 18 години. Щодо створення стойкою та гластером сліпа об'єднання осіб, участі її членів у тренуваннях, які відбувалися на тимчасовій базі групи з адресою міста Прокопів, Криниші 31, підготовку ними злочинів, злочинних нападів та участь у таких, при проході злочинної діяльності банди, приховані інформації про її діяльність, судів, злочинних дій. З добровольців зняли ряд звинувачень через відсутність доказів – бандитизм, погрози вбивством та блокування шляхів в епізоді АЗС. На цей момент бійці правого сектору вже відбули ув'язнення, що зараховується як 3 роки і 8 місяців, згідно із так званим законом Савченко, коли день в ізоляторі тимчасового тримання зараховується за 2 дні в'язниці. Іншими словами, всім 4 підозрюваним зарахували терміни як такі, що відбуті, але вирок може бути оскаржений представниками державного обвинувачення. Цікаво, що так званий закон Савченко Верховна Рада скасувала ще 18 травня. Єдине, що суду дозволяється при призначенні покарань враховувати попереднє ув'язнення і пом'якшувати покарання або повністю звільняти засудженого від його відбування. Вирок вступить в законну силу після розгляду апеляції, а якщо таку жодна із сторін не подаватиме, то через 30 днів після його проголошення. Але апеляція таки може бути. У соцмережі Facebook речниця генпрокурора Лариса Сарган повідомила наступне. Щодо рішення суду по 4 бійцям правого сектору, яких підозрювали у резонансній стрілянині 11 липня 2015 року на Закарпатті, державні обвинувачі вважають таке рішення занадто м'яким. Після детального вивчення повного тексту вироку Мукачівського міськрайонного суду буде прийнято рішення про його можливе оскарження. Біля приміщення суду була багатолюдна акція представників правого сектору. Вони приїхали підтримати своїх побратимів. Обурення учасників акції викликало те, що в обвинувальному акті Генпрокуратура називає правий сектор злочинною бандою. Як відреагують на це бійці правого сектору і чи будуть нові позовні заяви, невідомо. І щодо завершення Мукачівської справи, слідкуватимемо далі.